9 ранку. 48-річна Ірина Заїка готує сніданок. На цю годину газ є. Про те, що його мають відключити, дізналася із соцмереж. Жінка говорить, тиждень без газу витримає, тому що користується переважно електроприводами. В першу чергу влітку газ для чого? Для того, щоб приготувати їжу. І для цього в мене достатньо якихось електричних приладів, на щастя. В мене електрична духовка, електричний чайник, є мікроволновка і там є якісь ще такі приспособи, скажімо так. Тому тут все більш-менш, я думаю, ми впораємось. Найбільше, мабуть, на щастя, це не зима, коли треба опалювати хату, але найбільша проблема – це все ж таки гаряча тепла вода, якою ми миємось, і помитись, і помити голову, і таке інше. Ось тут дійсно цього не вистачатиме, тому що доведеться якось гріти тим же електричним чайником, спалювати ще електрику. Думки жителів Варварівки розділилися. Є літо, є жара. Будемо готові шашлик. На дрова. Що? Ну, на неділю сказали, що відключать. З пенсії 1400. Нам треба по чуть-чуть. Шашлик. Який шашлик? Наоборот, сэкономити. Газ же ж денежку стоїть. В оголошенні «Миколаївгазу» йдеться про відключення газу на термін з 29 липня до 8 серпня. 74-річна Тамара Куношко живе в Варварівці 20 років. Говорить, на її пам'яті це перше таке тривале відключення. Дуже погано. Одна плиточка є із цим самим. У мене теж сім'я, дітки. Это саме надо зварити, утром встати, приготувати завтрак. Будемо купляти чайник. Плитка в нас є одна конфорочна, а чайник треба купити, щоб хоч чаю нагріти. Це так і будемо обходитися. Як це ж, я ж кажу, як це причина така, що дійсно треба відключити, треба було людям об'яснити, щоб ми тут не возмущалися і щоб ми не це саме. Близько 10-ї співробітники «Миколаївгазу» розпочали роботу з відключення. Журналістами спілкуються неохоче. Нам наряд прийшов, ми точно нічого не знаємо. Нам дали завдання ремонтної роботи. Поки закриваємо. Їдемо на сьогодні. Це там інженера, руководство, вони вам всі ці графіки в них. Не на камеру співробітники пояснюють, відключення пов'язане з ремонтом газорозподільчого механізму. О 10.20 газопостачання у Варварівці вимкнули. Усього в мікрорайоні 4260 абонентів «Миколаївгазу». На даний момент осуществляються ремонтні роботи. На даний момент здійснюються ремонтні роботи, а саме ремонт засувки на головній газорозподільчій підстанції. Тобто там підходить високий тиск. Відповідно, робити ремонт під високим тиском категорично заборонено. Тому заздалегідь були направлені листи до адміністрації, було вивішено на сайті оголошення, в соцмережах з приводу того, що буде припинено газопостачання. А відповідно, потім буде і пуск при потраплянні до абонента. Скільки часу займуть роботи, поки що невідомо. Тут буде більше залежати від взаємодії з нашими споживачами, тому що згідно з пунктом 7.17 правил безпеки систем газопостачання України, повторні пуски здійснюються тільки після потрапляння до абонента. Ви розумієте небезпеку, що таке газ. При підключенні до кожного абонента потрібно потрапити і перевірити, щоб у нього не було ніяких поломок, щоб не було у нього витоку газу. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини «Я Миколаїв».